Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, сьогодні в нас день поливу, дуже багато малюків. Одразу вам показую, що просто в мене їх тут нереально. Ще в мене багато тут пересадок буде. Все-все-все в процесі, дуже швидко вам показую і дуже швидко працюю, тому що роботи насамперед дуже багато, плюс треба дуже багато охопити орхідей. Сьогодні буду я робити полив з фунгіцидом BioHelp. У нас осінь вже на підході. Треба завчасно обробити орхідеї, зміцнити їм здоров'я, щоб ніякі ні гнілі, нічого нас не коснулися, тому що за літо дуже багато в мене втрат. Ось такий препарат на 10 літрів водички розмішую і поливаю. Тут в мене вже политі орхідеї, всі повиставляла. Ой, що взагалі місця дуже мало на стелажі. Я просто, що всі-всі-всі свої орхідеї тепер вже в мене тут, на стелажі. Я їх всі перевезла, пересилала, щоб вони гарно зростали під лампами. Дуже хочеться, щоб вся ця колекція була жива, здорова і в активному зростанні. А тут у нас все полито, займається дуже багато часу, тому що давненько я не займалася цим так кардинально. Все попередивилася, попересаджила, попереливала, залила водичку, злила водичку, тому що я прям таки гарно замачувала. Ну, ось, трошечки зробила роботи і переходимо до іншої. Ось у нас орхідея, це парфумерна фабрика Sension, дуже велика, прям неймовірно велика орхідея, важенький кущ. Зараз вона на поливі, я її поливаю теж з фунгіцидом. І оце дивлюся і думку гадаю, я ж її не встигла вчасно омолодити. Тут вже є дуже гарні молоді коріння і зростає в нас квітоноси в неї, два квітоноса. Оце єдина орхідея, яка випустила вже квітоноси. Перша в мене, яка збирається квітнути. Не знаю, подивлюся, як вона буде реагувати. Все одно її хочу я омолодити, тому що оце воно так не піде. Омолоджу цю орхідею, пересаджу її в інший горщик і подивимося, як вона далі буде. Тут є корінчик, який заходить в ґрунт. Ось я його дістала. Все тут зараз просушу і посаджу я її в горщик, в закриту систему. Ця орхідея в мене дуже любить попити. Я зняла листочки нижні. Тут зараз все підсохне і вона піде в нову посадку. Звісно, явність квітоносів мене трохи лякає, але активні коріння мене заспокоює, що все буде чудово. Пінь дуже гарний, багато в нього живого коріння, прям неймовірно. В нього там все чудово, можливо, і мені видасть дітку. Будемо чекати і буду вас тримати в курсі подій. Так що пінь ми залишаємо, нікуди його не чіпаємо. А оцю верхівку будемо саджати в такий горщик. 0,8 від омели. Ось так я її пересадила. Тут вони поки в мене стоять під лампою. Звісно, що шатає верхівку Sension. Ну, нічого, будемо дивитися, як воно буде далі. Ну що, пройшов тиждень від останнього фрагменту відео. Орхідея Sension ще раз полита, зростає. Наче там в неї все чудово. Поливала вчора, сьогодні не хочу витягати з полички, тому що дуже багато орхідей. В поличці просто все утрамбовано. Квітоноси зростають, що головне. І я бачу, що такі, знаєте, пішли такі, як маленькі ниточки на корінчиках, то вони вже адаптуються в посадку. Трохи згодом на днях я вам покажу, як же ж вона виглядає ближче. Ось такі новини. Я вам вдячна за увагу. Всім гарного тихого дня.